Якщо ви ще не бачили карпатських буйволів, то вам на Виноградівщину. Зовні такі страхітливі, але насправді дуже милі і розумні тварини. В Олешнику про них вам розкажуть все. Буйволи дуже прив'язуються до своїх господарів. До чужинців ставляться з насторогою і потрібен досить довгий період адаптації. Близько 2 років, щоб вони звикли до нових людей. Так само і з іншими тваринами. Навіть коли ми купуємо буйволицю, спочатку ми її до одних буйволиць пристосовуємо, потім до інших, до стада. І вже потім колектив може приходити до неї і спілкуватися. Дуже норовливі тварини, так? Дуже норовливі тварини не признають корів, не признають інакших тварин. В них є такий свій верх, ну, звершенство над іншими тваринами, так? Вони люблять бути головними, вони в нас дуже красиві, але водночас вони дуже ніжні. Дають себе чухати, гладити, наші бички дуже хороші, на них можна навіть сісти верхи і покататися. Буйвіл – сільськогосподарська тварина. Він невибагливий у їжі, проте споживає у 3-4 рази більше, ніж корова, а тому й витрат на його утримання йде набагато більше. Молоко також набагато жирніше за звичайне коров'яче. Одна буйволиця дає близько 6-7 літрів на день. З нього і виготовляють найрізноманітніші продукти, що пропонують на фермі і продегустувати – сири, масло, сметану та, звичайно ж, моцареллу. Хоча на фермі зізнаються, що вилили і зіпсували чимало молока, перш ніж навчилися її готувати. Якщо буйволів тримали люди на Закарпатті, то моцареллу ніхто ніколи не готував. Тому довелося це вчитися з нуля. Ніхто не мав досвіду, щоб нам щось підказати. Не получалося. Довго це самі пробували, варили, робили. Багато молока випили свині. Але все ж таки протягом 5-6 місяців навчилися, так? І в чому була помилка, так? Ми були нетерплячі. А це все потрібно пройти певний час, так? Причому використовуючи природні ферменти, не штучні. Проте, коли вперше отримали бажаний результат, радості не було меж. Ну, коли перший раз наша моцарелла розтягнулася, як жувальна резинка, стрибали не лише ми, але навіть буйволиці були раді цьому. Відвідувачі ж кажуть, приємно вражені розвитком фермерського господарства і якістю та смаком продукції. Прийшовши сюди, дійсно здивована, це було настільки тепло, настільки уютно, настільки добре було і смачно, що саме цікаве, це було смачно. Незвична така взагалі дегустація, смачна, такі вироби незвичні дійсно. І мало того, нам дуже з душою добре все розповіли, тому я дуже-дуже задоволена і рекомендую всім приїжджати до нас на такі ось дегустації. Розвиток гастрономічного туризму на Виноградівщині в пріоритеті, оскільки це найтепліший регіон Закарпаття, тому і перспективи у цього напрямку величезні. Овочівництво, вирощування фруктових дерев, тобто все, що зв'язано із продуктами харчування, це для нас, це нам типово, це представляє нас. Виноградівський район – самий тепліший район на Закарпатті, тому, ну, сам Бог вілів, аби смачненького в нас було багато. Плюс гастрономічного туризму ще й в тому, що він всесезонний, а тому стимулів для його розвитку ще більше.